І в ЦВК перебуває наша журналістка Олена Центила. Олена, тож ділися з нами останніми новинами із центру виборчкому. На даний момент явка виборців загалом по всій Україні наближається до позначки у 20%. Найактивніше голосують на Кіровоградщині, Черкащині та Хмельниччині. Там цифра наближається до 25%. Найменш активні в Одеській області, традиційно на Західній Україні. Ситуація, в принципі, прогнозована. Західняки зазвичай приходять на виборчі дільниці по обіді, коли завершується служба у церквах. Загалом, що стосується виборчих дільниць і округів, як і говорилося раніше, 198 з них працюють. Проте в центр виборчого Комі не виключають, що до кінця дня може відкритися більше дільниць, в тому числі й на окупованому сході. Якщо можливість забезпечити проведення голосування з'явиться на якійсь виборчій дільниці просто зараз, члени дільничної виборчої комісії зобов'язані відкривати виборчу дільницю, приймати виборців, проводити голосування. Якщо така можливість з'явиться до 20-ї години вечора, члени дільничних виборчих комісій так само зобов'язані відкривати відповідні виборчі дільниці і проводити голосування. Номери виборчих дільниць Михайло Охендовський не озвучив. Зрештою, йдеться про Донецьку та Луганську області. Натомість в ОБСЄ вже заявили те, що частина України, Донецька, Луганська область і Крим, які окуповані Росією, не беруть участі в голосуванні, зовсім не впливає на визнання легітимними цих виборів. Загалом за виборами спостерігає майже 366 спостерігачів. Більше 2300 – це міжнародні, і російські серед них немає, кажуть у центрі виборчкомі. На території Російської Федерації відкрились всі виборчі дільниці. Повідомлень про якісь складнощі з проведенням голосування там до Центральної виборчої комісії не надходило. Що стосується реєстрації спостерігачів від Російської Федерації, то відповідних звернень до Центральної виборчої комісії також не надходило. І про надзвичайні події. Як стало відомо, в Вінницькій області немає світла на двох дільницях через аварію. Проте через те, що немає струму, особливо це в роботі поки що дільничної комісії не заважає. Окрім того, порушення виборчого законодавства, 580 випадків зареєстрували активісти опори, 111 – це найбільше в місті Києві. Найчастіше йдеться про підкуп виборців, а також про порушення видання виборчої агітації. Перших результатів у центрі виборчкомі чекають близько 12-ї першої ночі. Ну, власне, ми продовжуємо спостерігати за тим, як розвиваються події і за тим, як голосує Україна. Студія. Дякую, Олено. Це була Олена Центила, яка відстежує ситуацію в ЦВК.